Салям алейкум, вітаю, ви на каналі Крим Ньюс, і це проєкт «Обличчя вільного Криму». Мене звати Наджія Аметова. Мій сьогоднішній гість – голова Національного фонду добробуту Криму Лінур Мамбетов. Салям алейкум. Алейкум салям. Лінур Бей, дякую, по-перше, за те, що знайшли час і прийшли до нас. Давайте розпочнемо з того, що ми познайомимо наших глядачів з вами. Дякую за запрошення. Я народився, як і більшість нашого народу, за межами Криму. Я народився у місті Самарканд, це Узбекистан, туди це був Радянський Союз. І народився я в 79-му році, і десь до 87-го ми проживали саме там. Але потім, коли почали перші кримські татари повертатись до Криму, я пам'ятаю, як мій батько з моїм дідусем, вони поїхали десь, це було влітку, якщо я не помиляюсь, поїхали до Криму, вони довго шукали домівку, і отже ми наприкінці 87-го року приїхали до Криму, жили ми у Сімферопольському районі, там є село Білоглинка, і отже там все моє дитинство і таке юнацтво пройшло саме там у окресностях Сімферополя. Це вам скільки було років? 8 років мене було, коли ми повернулись до Криму. Я ще пам'ятаю, це була середина 3 класу. Коли я був у цій школі, я був перший кримський татарин, хто навчався в цій школі. Я дуже добре пам'ятаю, ці перші півроку, десь до середини 88-го було дуже важко, тому що насамперед у нашому селі було лише там десь 5-6-7 родин кримських татар. Майже у всіх у них були малі діти на той момент, тому що саме молоді перші переїжджали до Криму. Вони були активні, як це так, як постійно буває. Це молоді, це є локомотив. Чи складно було вам змінювати звичайно ваше життя? Ви дитина. Батьки вам говорять, що ми переїжджаємо в Крим. Що ви до цього від них чули про Крим? Що це для вас взагалі було приїхати на свою ісконну батьківщину? Для нас, ми пам'ятаємо, я себе пам'ятаю, десь 4-5 років, там якісь там моменти, все дуже добре не пам'ятаю, але постійно це було лише якась як мрія, як якась там щось таке нереальне, що Крим як рай, якийсь едем, який ми маємо повернутися, все це для нас було саме так. І, звичайно ж, коли ми їхали, тобто я вперше в житті летів в самоліті з моєю мамою, тобто там батько, він на машині переїжджав, контейнери ми там загрузили, а ми з мамою прилетіли на самоліті, там в наших родичів залишилось на декілька днів. На той час, наприклад, де ми жили у Самарканді, в нас було все. Тобто мій батько, моя мати мали дуже добру роботу, у нас була квартира, було хазяйство, автівка, все інше. І отже ми повернулись до Криму, і це було щось таке, в моєму баченні, якісь райські міста, і ми тут поринаємось у цю сурову дійсність, коли, я дуже добре пам'ятаю, там перші 1,5 року нас не прописували в нашому домі, тому що там було яке правило? Якщо в тебе немає роботи, тебе не прописують радянська влада. Але тебе на роботу не беруть, тому що в тебе немає прописки. Тобто вони робили оце коло таке замкнуте, і тоді ж право власності не було на домівки таке інше. Ти продавав домівку, але вона майже належала, вся земля належала державі. І дуже часто, пам'ятаю, перші навіть мій дідусь здикнувся з тим моментом, що повертали. Тобто ми, наприклад, приїхали в 87-му, купили домівку. Кримські татари починають повертатись, отже, попит росте, ціни починали зростати, і ці люди поверталися і виганяли з домівок. І хтось повертав гроші, бували такі випадки, що не повертали навіть те, що заплатили, і знов перепродавали нашим же кримським татарам. Отже, це було таке поринення між казкою та суровою дійсністю, але для мене це було дуже цікаво, тому що це було все нове, і я пам'ятаю, саме цікаве, що для мене було, це люди, тому що ми приїхали, як я казав, десь 5-6, я не пам'ятаю, родин було туди. А ми жили між
аеропортом Сімферополем і залізничним вокзалом. Усі родственники, знайомі, всі, хто туди приїжджав в Крим, вони саме через нас, через наших сусідів проходили. Да? І навіть просто татари приходили в село, наприклад, вечір, готелі немає, нічого немає, туди таке життя було. Да? І отже, вони просто питали, а де тут живуть кримські татари? Ну, всі показували, до нас просто приходили люди і залишались на ніч там. І батько там намагався їм допомагати. Постійно оцей перші 2-3 роки, оцей водоворот людей, постійний. Тобто ти постійно живеш от в такому самому этому. І для мене це було цікаво тоді. Лінур Бєй, наразі ви голова Фонду національного добробуту Криму. До цього ви займали посади засновника в організаціях iCapital, Євразія Інженірінг, міжнародна бізнес-організація Турксід. Розкажіть про свій шлях. Це вже, як сказати, насамперед, я колись був, як кажу, в моєму попередньому житті, був юристом. Да? У мене саме юридична освіта, і я розпочинав свій шлях трудовий, я працював на кримській філії Української фондової біржі. І потім в нас було ще декілька підприємств, які я вів, да, як юрист. Десь у 2004 році, якщо не помиляюся, у 2004 році компанія Turkcell зайшла вона на український ринок, викупила компанію DCC і розпочала будівництво своєї мережі стільникового зв'язку. І отже, я почав роботу спочатку в Криму, у підрядної конторі працював головою юридичного департаменту, потім я працював в Вінниці, Хмельницькій, в Одесі, тобто постійно, і десь з 2006 року я працював вже в Києві. Я декілька років працював в Києві, в Астеліті, да, це оператор LifeSell, був головою юридичного департаменту. І після цього вже я десь за 2-3 роки пішов з цієї компанії і почав займатися саме більш бізнесом і більш якимось менеджментом і так далі. Я десь 10 років прожив в Узбекистані, в нас там було декілька компаній, які саме займалися будівництвом, да, в сфері стільникового зв'язку. І оці всі компанії, які ви назвали, вони лише були у Києві, да, і у ті времена лише тільки з'явився iPhone. Пам'ятаєте, було iPhone, iMac, і отже ми iCapital, ми таке вибрали таку назву, щоб як і капітал, але англійською вона була як iCapital. Да. Ну, саме так і роботу. Це десь було крок за кроком, не щось таке зразу. Розпочав працювати юристом, потім менеджером, а потім вже керівником, а потім вже і власником компанії. А де ви здобували освіту? Це був туди в Сімферополі такий Таврійський інститут підприємства і права. Він на вулиці Крилова знаходився. Я почав освіту там, але вже закінчив в ТНУ імені Вернадського. Там, напевно, що його вже немає, так? Да, його вже немає. Багато хто вчився в ньому. Це було середина 90-х, да? Але вже наприкінці 90-х він дещо занепав, і отже я перевівся до ТНУ. Чим займається ваш фонд зараз, ваша команда, яке це направлення? Саме зараз ми займаємося гуманітарною та благодійною діяльністю. Тобто, якщо до цього ми займалися, да, там ми прагнули робити великі інфраструктурні проєкти, розробляти інфраструктуру для кримськотатарського народу. Тобто, а зараз ми після лютого 2022 року ми кардинально змінили наш напрямок. Ми об'єдналися кілька фондів і допомагаємо як нашим переселенцям, так і переселенцям з окупованих територій, і так і військовим. Якщо зайти на сайт Національного добробуту Криму, то ми бачимо 7 масштабних, дуже красивих проєктів. 2 з них звернули дуже мою увагу. Це будівництво мечеті в центрі Києва, і це 1000 квартир для переселенців з Криму. На якому етапі, власне, зараз будівництво мечеті і квартир? Насамперед, по-перше, треба придумати проєкт, да? Його розробити, має бути якась мрія. Оці всі проєкти ми розпочинали свого часу, і вони розпочиналися зумісно з Рустемом Меровим, з котрим я вже там дуже багато знайомий, дружу і таке інше. Я пам'ятаю, у 2014 році, коли все це сталося,
І вже саме після цього багато кримських татар переїхало до Криму, і оцей з'явилася необхідність того, щоб саме забезпечити наших переселенців житлом, тому що туди, у Києві, була дуже така складна економічна ситуація, ну як і зараз. І нашим співвітчизникам було дуже тяжко. Ти маєш наймати квартиру, знайти роботу, в тебе там купа проблем, купа дітей, і отже, все таке. Тоді от з'явилася саме ідея про це 1000 квартир, і слід за нею з'явилася ідея про будівництво нашого культурного центру. Загалом ми ще з початку 90-х про це мріяли, але тоді ще не так кількість кримських татар не дозволяла щось таке масштабно робити, але після 2014 року саме прийшов час для цього. Це була, по-перше, мрія, потім ми цю мрію втілили на бумагу, да? І після того, як ми вже її там на бумагу, ми це обсуждали з багатьом із наших, з Меджлісом кримськотатарського народу, з нашим лідером, з Мустафою Джевілем. Отже, ми знайшли в них відклик, що да, це потрібно, це важливо. І після цього вже ми почали працювати над саме концептом, конкретнішим концептом, що ми саме хочемо, які в нас мають бути показники, таке інше. І після цього вже ми перейшли до донорів, і ми почали пошук донорів. Наприклад, стосовно 1000 квартир, на 500 квартир ми домовились з Республікою Туреччина свого часу, да, і навіть є міжнародний договор між Республікою Туреччина та Україною о тому, що Туреччина має забезпечити фінансування цього проєкту, а Україна має надати земельні ділянки. І саме це було і стосовно нашого культурного центру. Сама ця ідея, вона була з 2014 року, обговорювалась з тодішнім президентом України Порошенко, також з Ердоганом домовлялась, але була проблема саме в земельній ділянці, і потім от знайшли земельну ділянку, яка знаходиться біля Деміївського ринку, і почали ж переговори і таке інше. Чи є у вас якісь дедлайни? Насамперед, ми свого часу намірювалися запустити ці проєкти вже в 2020-2021 році. Потім і вже от ми якраз підійшли к 2020 року, в нас вже був донор, були проєкти, і все було дуже так, картина була дуже така, оптимістична. Але спочатку почався ковід, це дещо нарушило наші плани, а потім вже ця повномасштабна війна, і це все, на жаль, як сказати, зараз ці проєкти знаходяться в стадії як заморожені. Да? Ну так, і на початку березня в Туреччині сталися ці землетруси, які забрали майже 50 тисяч людей. І я думаю, що якось це, напевно, що знов здвигається, так? Ну, насамперед, тут є дві сторони цього питання. По-перше, ми всі зараз дуже сподіваємося, що ми повернемось до Криму вже улітку 2023 року. І я думаю, це вже питання, наприклад, саме квартир, можливо, буде не таким вже болючим для нас. Ми розуміємо, що хтось буде залишатися в Києві, вчитися, працювати, таке інше, але багато хто з нас, хто зараз знаходиться здесь, він мріє саме повернутися до Криму і розпочати будівництво нового Криму, нашої нової мрії. Но ми не знаємо, як буде завтра, яка буде економічна ситуація і самої Туреччини, вибори, таке інше. Но в нас є договір, він підписаний між державами, і між державами на 500 квартир, і я сподіваюся, що саме він буде виконаний. А культурний центр нам він потрібен, дуже потрібен, тому що саме там десь в центрі Києва немає ніякої, у нас це не лише кримських татар стосується, а всіх мусульман. У нас немає ні мечеті, ні культурного центру, ні якогось пространства. І для нас це дуже важливо, щоб саме такий об'єкт з'явився, тому що він допоможе і українцям знати нас, кримських татар, мусульман, тому що наразі кількість мусульман сягає десь від 1,5 до 2 мільйонів людей в Україні. І вона кількість постійно зростає, і це дуже важливо усім розуміти. Тобто нам треба один одного краще пізнавати і розуміти, що немає якихось таких
як це говорять, там, ну, дуже багато кліше розлічних, да, стосовно мусульман. І отже, ми маємо роз'ясняти, хто ми є, у чому суть нашої релігії і таке інше. Одне уточнююче питання. Хто ще є донором вашого фонду, окрім Туреччини? Глобально є Туреччина, є наші кримськотатарські бізнесмени, які нам допомагають. Є окремі проєкти, які ми ведемо. В нас є проєкти і грантодателі, які там з країн Востоку, да, там, тобто це Персидської затоки. У нас навіть є декілька проєктів там, де донори виступають якісь там западні фонди. Ми не зосереджуємося на комусь одному. Ми стараємось працювати з розличними організаціями та донорами. Ну, можна сказати, що світу, в принципі, цікаво підтримувати взагалі якийсь розвиток кримських татар. Так, ну, ми ж працюємо зараз не тільки про розвиток кримських татар, ми також дуже багато допомагаємо. Да? Допомагаємо як і військовим, як і державі. Да? Там, і отже, в нас є різні спонсори, різні донори, і ми за свого боку намагаємося збільшити їх кількість, тому що ми розуміємо, якщо ми сам на сам залишимось, да, з такою дуже міцною державою, як Русня, да, то нам буде дуже важко. Тобто нам треба допомога інших країн. Так, ви сказали, що Фонд національного добробуту Криму, він після початку повномасштабної війни перекваліфікувався. Так, саме так. Розкажіть, які проекти ви взагалі робите, як допомагаєте, яка це допомога? Коли розпочалась війна, ми вже діяли, да, по обстановці. Ніхто не знав, скільки днів ми потримаємось, як що буде. І тоді велика кількість біженців з Херсону, з Мелітополю, вони зосередилися в Львові і в західних областях України. І я пам'ятаю, ми там сіли тоді з головою Меджлісу Рефатом Чубаровим і домовили, що ми створюємо такий гуманітарний, назвали його Координаційний центр по гуманітарним питанням, да, Меджлісу кримськотатарського народу. И мы поединили несколько благодійних фондов и организаций. Это Астем Foundation, ФКАФ Foundation і наш саме фонд національного добробуту Криму. І спочатку ми почали вивозити саме дітей та жінок, тому що наші хлопці залишились боронити державу, а ми за допомогою компанії «Анур», за допомогою окремих наших спонсорів, наших коштів окремих, ми організовували автобуси і вивозили жінок та дітей. Ми вивозили не просто вивезти їх, да? Ми домовлялись там з державами, куди ми їх вивозимо, щоб надали там на декілька місяців питання, проживання, харчування, проживання, таке інше. І у нас там були проєкти, і це були не лише кримські татари, тобто ми допомагали усім. І ми відправляли там понад 3000 чоловік, ми туди евакували в Туреччину, в Румунію, в Польщу і в Болгарію, якщо не помиляюсь. Да. Щодо допомоги нашим військовим? По військовим там є допомога, про яку ми можемо казати. Це автівки, це якісь там средства захисту, таке інше. Є і там інші нюанси, якісь дрони і таке інше. Тобто ми активно працюємо і ми намагаємось усіляко допомогти як нашим військовим. Зараз у нас ще залишилось багато людей, хто проживає на територіях, що були недавно деокуповані, але вони постійно знаходяться під постійним таким вогневим контролем нашого противника. І, наприклад, ми запустили проєкт «Мобільна кухня». Є така турецька організація ІХХ, вона нам надала кухню. І отже, ми сумісно з Духовним управлінням мусульман Криму та Астем Foundation та Меджлісом кримськотатарського народу ми розробили проєкт, тобто ми сумісно там фінансування предоставили, команду знайшли. І зараз наші там 5 хлопців, вони їздять у Херсонській області і постійно кожного дня вони готують обіди на 1000 людей і більше. Ми побоювалися, що не буде такого попиту, але попит є, і він навіть замалий. І от це для нас зараз, він дуже активно йде, цей проєкт, і він мені дуже подобається. І ми там десь на тиждень
автівка наша повернеться до Києва, потім ми будемо, у нас вже є запити з Запорізької області, тому що там теж є багато там сіл і міст, де треба допомогти. Ми намагаємося допомогти як нашим військовим, як переселенцям, так і мусульманам і іншим громадянам. Це така України. перманентна допомога. Да, Вона Ми постійно припиняється. якісь програми робимо і проєкти. Давайте ще скажемо про те, що кожного місяця я бачила у вас на сторінці в Фейсбуці, що у вас є проєкт на 500 наборів для, екстреної для допомоги. кого? Да. Це дуже цікавий проєкт. Ми його, як сказати, розробили наприкінці літа минулого року, тому що ми розуміли, що зараз буде зима і Русня буде обстрілювати нашу енергомережу і таке інше, і будуть проблеми зі світлом, з одягом, таке інше. І отже, ми розробили такий проєкт, він називається 500 Emergency Kit, чи 500 пакетів допомоги. Це на кожну родину робиться такий пакет. Там є генератор чи екофлоу, да? Є газовий балон з пліткою, є набор одягу для чоловіка, дружини та 2 дітей. Тобто ми робимо цей проєкт для сімей з дітьми. І там є також спальні мішки, одеяла, і там ліхтарик, радіо. Тобто це такий проєкт, який розрахований на жителів України, хто перманентно знаходиться в якомусь такому становищі, де немає постійного світла, опалення і таке інше. І, на жаль, ми дуже довго чекали на затвердження цього проєкту, але навіть ми його розпочали вже. Повертаючись до Херсона, Угу. в деокупації Херсону приймали участь кримсько-татарські військові. Угу. Чи є інформація у вас, скільки наразі в лавах Збройних сил України кримських татар? Ну, по-перше, скажу, що наші хлопці великі молодці. Майже у всіх родах військ є кримські татари. Вони є в ЗСУ, вони є в Нацгвардії, в поліції працюють, і їхні родини знаходяться там, чи в Україні, чи в Туреччині, чи десь щось, а вони боронять цю землю. І насамперед їх кількість досить велика, тобто по нашим яким оцінкам це понад 1000 наших бійців зараз в лавах саме ЗСУ. І у нас є декілька підрозділів, де є компактно, знаходяться кримські татари, але в нас дуже багато кримських татар, котрі пішли в територіальну оборону, а потім з територіальної оборони до УРА в ЗСУ. І вони в різних підрозділах, і вони не вказують себе, вони не показують, не називають своє ім'я, тому що їхні родини, їхні батьки наразі досі в Криму, вони також розуміють ці всі ризики. Тому ми дещо інколи чуємо наше прізвище кримських татар, але не так часто. Саме головна причина в цьому, тому що хлопці саме, наприклад, багатьох я сам знаходив в Твіттері. Так, я біжу, хтось там пише в Твіттері, і він я розумію, що він військовий, або в Тіктокі, я йому чому писати, я такий-то, такий-то там, хочу тобі допомогти, ми хочемо там автівку надати. У нас дуже було велике питання з їжею, да? І, наприклад, ми мусульмани, ми не їмо свинину, і отже ми постійно робимо тушонки, халял і відправляємо нашим солдатам, тому що це є питання, на передовій знайти десь говядину дуже важко. І там багато хлопців говорять, тобто ми їмо лише там перловку якусь, гречку, тому що м'ясо ми не їмо, а сили потрібні. І отже, я зв'язувався з ними і я кажу, я хочу допомогти, хочу вам відправити. І вони дуже боялися давати свої дані, таке інше. Насправді наших хлопців дуже багато. Так, я вам дуже вдячна, що ви насправді озвучили, чому в принципі в інформаційному просторі України не так багато ми чуємо про кримських татар. Тому що це дуже мало. Навіть коли ми сумісно готували списки на народження наших воїнів, отже,
там просять, не вказуйте, будь ласка, мою фамілію, ім'я, там таке інше. Ми говоримо, ми не можемо не вказати, це буде указ президента України, він має висіти, да, тобто це офіційно все. Ну, на жаль, ми кримські татари опинилися в такому скрутному становищі, тому що ми як народ розділені зараз на два, і в нас є всі наші родичі, друзі, вони в Криму, хтось десь знаходиться. І постійно, наприклад, кожен наш держслужбовець, кримський татарин, хто працює, він постійно думає також, що я тут працюю, в Україні, я займаю посаду, але мої родичі там, і вже були такі, якісь погрози, переслідування, таке інше. Ми коли своїх батьків просимо, приїдьте, будь ласка, з Криму, щоб ми не хочемо у вас риску, вони кажуть, ні, це наша земля, ми її виборювали стільки років, і ми не хочемо її покидати, лише я краще залишусь тут, я помру, чи я буду в в'язниці. В нас є така проблема, у всіх кримських татар молодь, вона знаходиться тут, в Україні, наші батьки знаходяться в Криму, і отже, ти постійно маєш думати про це. Що стосовно, знову ж таки, наших військових, чи є у вас інформація щодо загиблих? Наразі я знаю про 14 загиблих кримських татар, можливо, їх і більше. Тому що, як я казав, наприклад, десь 2 місяці тому ми узнали історію про нашого хлопця, він погиб, він одружився на українці, жив десь на Западній Україні, потім поступив до власного ЗСУ, погиб, і його навіть привезли в село, і тому що село, воно українське, християнське, його похоронили як по християнським звичаям. І це вже ми узнали лише саме після його похорону. Отже, у нас є декілька наших підрозділів, і є, на жаль, погибші, є ті ребята, котрих я знав особисто, і це дуже важко говорити, але майже, наприклад, частина з них, вони мали всі важливості. В них там, наприклад, Сіран Кадиров, у нього 3 дітей, дружина, молодші дочки, там десь 1,5 року, щось таке, я не пам'ятаю. Він з першого дня він був у підрозділі Крим, спочатку в Ірпені, потім в Бахмуті. І отже, це, як сказати, це заслуговує на повагу. То я сподіваюся, що ми повернемо Крим і усіх наших політв'язнів визволимо, і наш Крим буде іменно саме процвітати, розквітати і таке інше. Я у вас хотіла спитати про те, що ваші проекти, вони в тому числі направлені на те, щоб познайомити українців з кримськими татарами. Як ви сказали, той культурний центр, який планується будуватись, він буде саме тим місцем, де українці зможуть познайомитись з кримськими татарами, взагалі з мусульманами ближче. Бо є такі стереотипи, вони по всьому світу, типу мусульмани, вони терористи, наприклад. Про кримських татар теж немало таких стереотипів, які роками нав'язувала радянська влада. На вашу думку, тенденція розвитку з того моменту, як кримські татари повернулись на свою батьківщину, і після 2014 року, чи є у нас якийсь прогрес? Так, в нас є прогрес. Як я казав, ми вже саме таке питання обговорив теж з Османом Пашаєм, що перші 24 роки ми були лише у Криму, і нас не дуже добре знали, і лише було це постійно на центральному телебаченні якісь там лише сюжети, як ми мітингуємо, як ми захватуємо землю, щось таке. Зараз становище набагато краще, є вже багато і держслужбовців наших кримських татар, і громадських діячів, і діячів культури, таких як Ахтем Сітаблаєв, Джамала, багато інших. Я зараз Рустем Скібін, дуже довго перераховувати, я саме яркі назвав, там Ельзар Батал. Тобто вони вже стали не лише якимось суто кримсько-татарськими діячами, вони вже стали діячами іменно українського народу. Мені здається, вони так і називають українські діячі кримсько-татарського походу. І це дуже важливо. І треба нам
це не зупинатися на цьому. Потрібно далі нам розвиватися, нам потрібно як відновлювати свою культуру, її розвивати, знайомитися з нею. Тобто в нас дуже багата культура, але якщо ми зазирнемо назад, ми майже нічого не знаємо самі. Якщо ми якось там в офісі, в нас там дуже багато людей з вищою освітою, таких там ерудированих і інтелектуальних. І одного разу ми зробили такий тест. Я говорю, назвіть мені, будь ласка, 10 відомих кримськотатарських діячів до 20 століття, окрім ханів. І там майже ніхто нікого не назвав. Декілька письменників назвали, знов декілька ханів, декілька воєнних генералів, таке інше. І це, на жаль, це дуже велика проблема для нас. Є такий українець, він прийняв мусульманство, Якубович, і він якось там вчився десь в странах Персидської затоки, і він вивчав, і він знайшов 4 дуже поважних в арабському мірі вчених ісламських, кримсько-татарських, вони були з Криму, і їхні труди там вивчаються. Ми навіть не знаємо. І якщо ти смотриш на ім'я цих людей, то вони там Кремли, там Судакли, таке інше. Я зараз не пам'ятаю. Нам потрібно і самим вивчати. Зараз я дуже пишаюсь, є така у нас громадська організація, Кримська родина, Аніфа Курсіїтова, займається її розвідком, і вони дуже гарну справу роблять, вони постійно популяризують історію кримськотатарського народу. У нас є дуже талановиті історики, Гульнара Бекірова, Гульнара Абдулаєва, є молодь Бекіра Аблаєв. І оцей саме Бекір, він навчає нашу молодіж. І коли мої діти теж були в цій кримській родині, я декілька конспектів і брав, і я був дуже здивований там змістом. Це теж було нове для мене. Тобто ми маємо, нам потрібно і самим вивчити нашу історію, тому що радянська влада зруйнувала все, вона забрала все, в нас немає архівів, в нас мали стерти з лиця землі як народ, як націю. Тобто нас, якщо в 80-70-ті нас навіть вже не записували як кримські татари. Якщо ви піднімете усі свідоцтва про народження, там написано татарин, татарка. Але я пам'ятаю, коли я працював в Криму, у нас там було Кримське ремонтно-строїтельне управління. Там Якуб Ага був мій шеф, він купив це підприємство, я як юрист там працював. І там був працівник, і він почав працювати десь в 39-му році, його трудова книжка. Я беру його трудову книжку, і вона кримсько-татарською мовою. Тобто до 40-х років там в Криму вже була кримсько-татарська мова, вона була як регіональна, державна, я не знаю, як статус, тобто документ офіційний він був російською та кримсько-татарською, у нього запись, він розмовляв кримсько-татарською мовою. Тобто все це ми втратили. Тобто нас намагалися знищити, і усі наші пам'ятки історії, книг, вони були вивезені чи в Санкт-Петербург, чи в Москву, чи щось кудись. Перед нами стоїть дуже важлива задача. Ми, як, наприклад, підприємство, будівники, маємо зробити якусь інфраструктуру, приміщення, таке інше, і сумісно з нашими діячами культури, істориками, вченими, ми маємо це все возрождати. А для того, щоб це все робити, нам потрібна якась інфраструктура. Так, насправді навіть зразки наших костюмів, національних, вони десь в музеях в Європі. Да, саме чомусь, так. І література наша, все. Дуже багато. Я пам'ятаю, є наш теж такий діяч, знаменитий Сітя Казаков. Ми з ним розробляли проєкт Девлет-Сарай, це музей, і на території нашого культурного центру буде і музей саме. Він вже почав роботу, він дуже багато списувався там. Навіть в Америці є якісь там дуже цінні папери і таке інше. І я пам'ятаю, він чекав, коли завершиться ковід, щоб поїхати в Америку і привезти оці всі дуже такі якісь цінні там експонати. Отже, навіть в странах Скандинавії є
пам'ятки, наші історії, тому що між шведським королем та Кримським ханством було дуже багато співвідносин, були як і сумісні походи, так і якась торговля, дипломатичні відносини. Але ми усього цього, на жаль, лишені. Тобто ми можемо десь це читати в якихось інших книжках, переказах, да, таке інше, але в нас немає оцих самих пам'яток, і ми маємо це все зберегти і собрати. Так, і я так розумію, що починати це має наше вже покоління, бо з кримсько-татарського народу така доля, що спочатку нас декілька разів там виганяли з Криму, так, просто знищували наші бібліотеки, розстрілювали наших політичних діячів, які були не згодні з радянською владою. І, власне, тільки зараз, більш-менш вже, коли наші батьки, вони були насправді ось цією мрією повернутися в Крим, і коли вони повернулися, ми маємо вже все це відновлювати для того, щоб ми про себе щось знали, щоб розказати світу про себе. Так, у нас є таке, якщо ми наші останні 200 років візьмемо, да, ми постійно боремось за виживання нашого народу. Там десь 5 депортацій було, да, починаючи там з Екатерини II, потім Кримська війна, потім революції, голод. І кожного разу багато кримських татар виїжджало з Криму. І ми вже, я так розумію, наш народ звик вже, да, у нас боротьба в нас в крові. І тобто саме це, я думаю, допомогло, наприклад, у 2014 році саме татари, да, були проти. І вони чинили опір окупації. І навіть зараз, да, більшість нашого народу знаходиться в окупації, але вони все розуміють, вони все читають, що відбувається в Україні, кожне слово. І навіть якщо хтось там з якихось там людей, хто близьок, да, до українського політикуму, щось починає казати про Крим, що Крим там, наприклад, оставимо, що таке інше, одразу починаються дзвінки з Криму. Що таке, що трапилось, нас знову зливають, таке інше. Ну, тобто ми постійно в цій боротьбі, і я вважаю, що ми цю машину радянську ми пережили, і ми переживемо і у цих всіх, і наш народ буде відновлюватися. Ви говорите про кримських татар, які наразі в Криму. Угу. Чи всі вони такі, як ви говорите? І взагалі, на вашу думку, яка в нас зараз комунікація між тими, хто поїхав з Криму, і між тими, хто там залишився? Наскільки вона якісна? Треба дивитися правди в очі. Да? 100% це народ, люди різні. Да? 100% кримських татар не є прихильниками України. Але більшість вони прихильники. На жаль, в нас є колаборанти. Є. Їх кількість невелика. І майже усі вони постійно піддаються такої обструкції зі сторони інших кримських татар. В нас же дуже сильні оці сімейні зв'язки, родинні зв'язки, громадська думка дуже важлива для кримських татар, і тому це нам допомагає триматись. У нас є цінності, наші цінності як культурні, так і релігійні, які допомагають нам. Тобто в нас є, крім норм права, є норми моралі, які дуже сильні, і які більшість з нас старається не нарушати. Зараз ми в становищі, коли у нас більшість кримських татар знаходиться у Криму, частина активно знаходиться в Україні, а частина поїхала зараз в Туреччину та Європу. І ті, хто поїхав з Туреччини та Європу, це також як з Криму, так і з України. Тобто ми зараз майже, якщо ви візьмете будь-який там майже город в Європі чи в Туреччині, там можна знайти кримських татар, які недавно виїхали. Тобто ми живемо в такому мультикультурному, мультиязичному, мультиментальному світі. І майже усіх цих, з ким я спілкуюсь, кого я бачу, кого я знаю, у всіх є знов мрія повернутися до Криму. У всіх. У мене завжди є консерн, такі побоювання, що ті, хто, наприклад, поїхав в Канаду чи там в Америку, вони там вже якось акліматизуються, отримують документи, таке інше, діти пойдуть в школу, і їм вже буде важко повертатись. Навіть
звідти я от общаюсь з декілька хлопців, навіть звідти вони збираються повернутися. Отже, це дуже такий сильний мотив. І так як ми всі майже всі збираємось повернутися, майже всі ми інтересуємось, що трапиться з Кримом, що буде і таке інше. І для мене немає відповіді на це питання, цей феномен, тому що ми 50 років жили в Узбекистані, Киргизстані. Я пам'ятаю своїх родителів, у нас було все, як я казав. Я бачив багато людей, у кого було усе в Узбекистані. Гарна робота, гарні дома і таке інше. І вони що зробили? Приїхали в Сімферополь, Бахчисарай і таке інше, приїхали в поле. Я перший самострой був на Фонтанах, там дуже багато, біля мечеті, якщо знаєте, дуже багато моїх родичів проживає. І от цей перший захват був саме там. І мені 8-10 років десь. І у полі, де що недавно там борошно, щось там росло, чи люцерна росла. Тобто зібрався комітет, сказали, хто є, так, фамілії, десь там була спочатку така одна велика палатка, і всі палатки всі жили, приходили і кожного дня відмічались, хто є. Потім, хто постійно приходив, з них такий список, жребій, поділили ділянки, і просто люди почали копати. Я це пам'ятаю, там не було ні електричної, ні води, ні газу, нічого не було. Це було поле. І в полі 2х2 перші, не 2х2, десь 4х2 перші такі врем'янки робилися. І от я пам'ятаю, мої дяді, тьоті, вони жили у цих врем'янках. Спочатку нас вислали до Узбекистану, ми жили в бараках, дуже багато загибло, але ми змогли за 40 років відновитися і стати дуже успішними. Тобто кримські татари в Узбекистані та в інших странах були дуже успішні, якщо ми будемо порівнювати з місцевими населенням. Я не кажу, що, але в нас тому, що була постійна мета. Я пам'ятаю, наприклад, у мене мої дідусь та бабусь, в них 8 дітей, моєго батька. І вони кожному, тобто із дітей, вони надали вищу освіту, кожному. Тобто була мета, дата освіти, повернутися до Криму. І оце все, у нас така постійна є тяга к боротьбі, к повертанню, к розвідку. Ми повернулись в Крим. Знов почалося з нуля. Знов. Саме 2010-2014 рік були роки, всі пам'ятають, розвитку кримсько-татарської культури, язика, нас. Тобто ми вирішили все свої залишні питання. У нас були дуже хороші роботи, бізнеси. Почався перший кримсько-татарський канал АТР постійно працювати. До того було ТРК Крим і інші, вони лише 2-4 години в день були. Тобто шиля-леє конкурс. Оце все ми зараз знову починаємо, але вже в нас є фундамент. Він дуже, як сказати, сильний. І я сподіваюся, я не сподіваюся, я вірю в те, що ми знову це все відновлюємо. І усі ці наші співвітчизники, не усі, а 90%, вони повернуться до Криму і будуть працювати на благо нашого народу. Я впевнена, що так і буде. І от зараз, коли ви говорили, я просто думаю, якщо б не було цих 250 років з нашого минулого, якщо б кримських татар просто лишили в спокої і дали нам просто жити на своїй рідній землі, розвиватися, то я не знаю, як би зараз було. На жаль, ми не можемо якусь машину змастерити і заглянути що як що. Але, ми маємо, насамперед, ми живемо, ми розвиваємось, наша культура розквітається. І це все дуже гарні приклади того, що в нас є таке багате минуле, і воно нам дає надію, віру в те, що в нас буде дуже яскравіше майбутнє. Лінарбій, ви переїхали в Київ у 2014-му, вже остаточно ось так, після окупації це, чи в 2006-му, як ви говорили? Ні, там було, я з 2006 по 2008 жив в Києві, але потім я переїхав в Узбекистан, я там десь
10 років з невеликими перервами я жив та працював в Узбекистані та Киргизстані. Коли ви були в останній раз в Криму? Останній раз в Криму я був десь до 2018 року. Я зараз там не дуже пам'ятаю дати, тому що дуже там багато подій. Якщо я вас спитаю, де в Криму ваше місце сили? Ну, насамперед, в мене є одне місце сили, це дім моїх батьків, да, де я вирос, де я проживав, да, з 1987 року. Але є ще наше таке родинне село, да, у нас, ви знаєте, да, кримські татари постійно говорять про села, з яких Так, вони так. родом. Да. В мене і батько та мати, вони саме з села Сірез, да, Судакського району. І от для мене от сам Судак, Судакський район, Айсірес, це от дуже таке щось родне. І я дуже, ми з жінкою дуже полюбляли от в Криму. На вихідні ми просто на автівці вдвоєм їздили по Криму. Наприклад, ти з Судака їдеш в Алушту, от це всі рибачі, малоречі. Тобто це всі села наші, і якщо ти їдеш там з Бахчисараю, через Улу-Узень, там, через Байдарські ворота, до Ак'яра, да, потім в Ялту. Саме Крим для мене, можна сказати, весь Крим для мене є містом сили. І я пам'ятаю, саме мій великий шок був десь наприкінці 90-х я вперше потрапив до Тарханкуту. Спочатку для мене було, що там в нас є степ. Що в степі є? Лише чоль, да? Є якась рівна степ, і там нічого такого немає цікавого. От наприкінці 90-х я закінчував школу, і ми там дуже з волонтерами, таке ж, туди це не називалося волонтерами. Ми їздили по Криму, і там якісь там іфтари проводили, там вивчали. Були студенти з медицинських вузів, араби, вони от кримських татар навчали там молитися, там Коран читати, і от я з ними там їздив, працював. І я от у всіх куточках побував, на Тарханкуті, в Чорноморському, таке. Я от туди зрозумів, що Крим, він настільки різний, але він, кожен куточок Криму, він дуже гарний по-своєму. І то, наприклад, я не знаю, як це може там 300 кілометрів, да? Десь 300 кілометрів від одного краю до іншого краю, але майже там субтропічний клімат є, так. Поміряний клімат є. Є гори, є море, є стіп, є майже пустиня, є Сіваш, да? З іншою зовсім якоюсь там природною екологією, таке інше. Дійсно, для мене Крим сам по собі весь він такий якийсь там, таке от значення має, місто сили. Куди ви поїдете після деокупації Криму? От, як ми казали, да, перше до родичів, до батьків, потім на Фонтан, да, до моєї бабусі, їй вже майже 100 років, в Судак поїхати. І в мене є ще така мрія, я дуже полюбляю Балаклаву. Саме чому? Тому що там ми брали з друзями, постійно, пам'ятаю, приїжджали до окупації, десь восени, тобто на початку вересня, жовтня, коли вже немає майже відпочиваючих, ми брали катер, виїжджали в море, там купалися, ловили це барабульку на крючки, без всякої наживки, да, коли ти там, я не знаю, чи у вас був такий досвід, ти там така вудочка, в ній декілька крючків, і ти просто його окунаєш, дуже так швидко маєш її так дергати, і риба там бачить щось там мількає, і ти достаєш, а там в тебе 3-4 рибки. І там ми на саме тому катері, от я пам'ятаю, це дуже в мене яскраво, що ми як жарили цю рибу, і для мене це була сама смачніша риба, там барабулька в світі, що я їв. Щось таке. В мене немає якогось плану такого. Серцем я хочу цього, але разумом я розумію, що навряд чи це все ми зробимо одразу, тому що буде багато інших питань, яких нам буде потрібно вирішувати, і буде дуже багато роботи, але я сподіваюся, що це все я зроблю. Спершу давайте все ж таки поїдемо до родичів, поїдемо в свої улюблені місця, а потім вже будемо якось розбиратися з цими проблемами, які були. Дякую вам, Алінур Бей, за те, що прийшли. Дуже Дякую було за приємно. запрошення. Дуже приємно. Çok sağ olunuz. Sizden de sağ olun.